Муді – угорська пастуша собака. Дуже відважна і енергійна, тому підходить для управління великими стадами. Іноді з такими собаками ходять на кабанів. У цій невеликій, витривалій та міцній собаці невичерпний запас енергії. Муді слухняна, керована, легко дресирується. Головний інтерес у житті Муді – господар і заняття з ним. Муді не агресивні до людей і собак.